На акцію протесту у селищі Миколаївка зібралися місцеві та мешканці сусідніх населених пунктів. На сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України вони побачили повідомлення про запланований видобуток урану на території поблизу їхнього селища. Така речовина, яку ніхто не може побачити без спеціального обладнання. Навіть якщо буде їхати та ж машина, яка возить цю руду, стане коло магазина, з неї впаде кусочок. Людина прийшла, постояла і дозу взяла. Сьогодні, завтра, післязавтра заболіла. І ніхто не знає, не знайде причин. Чого? Я негативно до цього відношусь, тому що це несе загрозу не тільки для мешканців нашого села. В плані здоров'я і отруєння буде довкілля. А також я хочу, маючи таку нагоду, звернутися до мешканців міста Дніпро і міста Кам'янське. Це також ваша проблема, тому що при швидкості вітру 25 метрів в секунду за 8 хвилин радіоактивний пил буде накривати кожне місто. В повідомленні вказано, що при створенні проєкту будівництва підприємства з видобутку та переробки урану будуть враховані альтернативні варіанти, розповідає керівниця громадського формування «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка. Тому радить місцевій громаді брати участь у його розробці. Люди повинні уважно прочитати і сказати, там є такі пункти, як альтернатива, наприклад, альтернатива міста знаходження і є альтернатива технології розробки. Тобто максимально включитися, чому не можна. Наприклад, там відстань до населеного пункту, відстань до будинків така, що не можна, санітарна зона не підходить. За словами директора департаменту екології та природних ресурсів обласної адміністрації, розпочали процедуру оцінки впливу майбутнього підприємства на довкілля. Для можливості визначення, чи можливо здійснювати розробку цих родовищ, чи неможливо, чи є допустимі методи розробки, чи немає їх. Ну, дійсно, сьогодні ми маємо такий резонанс, тому що у нас область дуже напружена, промислово напружена. У нас же є такі підприємства, які займаються переробкою, видобутком та збагаченням уранової руди, це Східний ГЗК. Вони вже у нас існують, і це буде, мабуть, додатковим навантаженням на територію і на екологічний стан регіону. Свої пропозиції щодо розробки проєкту можуть надавати усі громадяни до Міністерства довкілля та природних ресурсів. Також, за словами Сергія Березання, по закінченню процедури оцінки впливу заплановане проведення громадських слухань. Наразі місцеві мешканці створили петицію, у якій вимагають заборонити видобуток урану на території між селищами Миколаївка та Сурське. Вона набрала більше 1000 голосів з необхідних 25 тисяч. Ми намагаємося зв'язатися з товариством з обмеженою відповідальністю «Атомні енергетичні системи України», які займаються розробкою проєкту з видобутку урану на цій території. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.